Доброго дня, шановні друзі. Широкими кроками по країні рухаються різні реформи. І серед них реформа децентралізації, про яку ми так голосно говоримо. І розповідаємо всій країні, що це дуже добре. Але чомусь у Миколаївській області, Первомайський район, ця реформа стоїть на місці завдяки Миколаївській облдержадміністрації. Тому що вже більше року три сільських ради хочуть приєднатись до вже створеної ОТГ, але не можуть цього зробити, тому що більше року обласна державна адміністрація не може вирішити питання за зміною перспективного плану, не хоче пойти на зустріч людям, і кожного разу ми чуємо будь-які відговорки. Тому сьогодні разом зі мною тут присутні сільські голови, представники громади Первомайського району, які зробили все можливе для того, щоб це приєднання відбулося, але результату на сьогоднішній день ми не маємо. Тому, будь ласка, почуйте їх. Я Степківський сільський голова Дудко Віктор Миколайович Первомайського району Миколаївської області. Моя громада Степківська і сусіди Грушівська, Маринівська, які об'єднують 11 населених пунктів, 11 сіл, ми виявили таке бажання, щоб приєднатися до новоствореної об'єднаної громади Кам'яномостівської. Але наше рішення про зміну перспективного плану Миколаївська обласна державна адміністрація вже майже рік, от через місяць буде, не розглядає. І знаходять різні причини, відповіді, і ми цим дуже схвильовані. І приїхали сюди, щоб звернутися і до президента, і до Кабінету міністрів за допомогою. Я голова Маринівської сільської ради Думанівського району, яка межує із Степківською сільською радою. У нас майже 90% населення виразили бажання приєднатися до Кам'яного моста. Але сьогодні заважає той принцип, який ми не суміжні із Кам'яним мостом, тому що перед нами стоїть Степківка. А Степківка, так же як і ми, сьогодні не можемо отримати дозвіл зміни до перспективного плану Миколаївської адміністрації. Тому що в нас в області майже півтора року не мінявся перспективний план. І, в принципі, вже скільки раз ми туди не їздили, скільки ми не спілкувалися із головою адміністрації Миколаївської Кушніром, паном Кушніром, від нього ми чули тільки одні обіцянки. То не була створена там комісія, то потім питання буде винесене на слідучу сесію і так далі. Але вісі, як кажуть, і там. Тому ми сьогодні з цієї трибуни хотіли б звернутися до президента України, до прем'єр-міністра з проханням посприяти нам у приєднанні до Кам'яномостівської об'єднаної територіальної громади.